це ж той клуб, де ми були вчора. Каталіст. Да, интересное заведение. Не, хорошее такое, прикольно. Концерт своеобразный. Больше похож был на перформанс трагический такой, что вот у этого певца трагедия, пропал голос, он разбил три микрофона. Два? Третий не разбил? Нет. Так интересно. Да, мій, короче, чувак с работы, он раньше жил в этом городе, в Санта-Крус. Він каже, що він був 30 раз в цьому каталісті на концертах. Начав називати групи, я на одної групи не знаю, якась панкуха місна. Я думав, що там люди просто ходять, ділають кошти собі, а там, оказується, це всі сотрудники. Чоловік 10 за барною стойкою. Так прикольно. Дорога вообще как в Колорадо. До сюда вырастет дерево. Класс. Послухай, тебе курточку можно было и вдеть. Ты шапку вдела, хотела курточку одевать? Я вообще в футболке иду. Таня в кофте, и каже, надо было курточку вдеть. Ну, індуси мої любимі, впереді щось бігають. О, та ти ж то. От зачем треба було йти. Так там то ж саме видно з тої сторони. Ой, а, то там видно?
Вау! Надо фотку сделать. Бескрайний океан. Боже, как там! Ну, на видео, наверное, масштаб не видно, но волны, конечно, тупо здоровенные. Класс. Запах, да, який морской? Угу. Океанический. Звісно, що тут, ну, це ми, по-моєму, таких бачили в Санта-Крус. Ті індуси ще далі пішли. Ми вже далі не будемо йти. Ну що там, сонечко? Красиво? Це видно, Боже, а воздух який! Да, согласен, красиво, конечно, океан. Да, и бескрайний. Такая идея. Бункер? Что? Яка? Значит, фото. А бункер, да, ты знаешь, что это такое?